Який стиль музики вам ближче? Рок, поп, фанк? Наша гостя під час своїх виступів вдало поєднує різноманітні музичні стилі та виконує їх на найвищому рівні. Її особисто та її вокальний колектив знають далеко за межами нашого міста. Про творчість та виступи поговоримо на дивані з Ольгою Кримською. Оля! Оля, іди до мене, радий тебе бачити. Дякую, що завітали, що знайшла час. Будь ласка, сідай на наш диванчик. Дуже, до речі, комфортний. М'якенький. Мені здається, що ти перша за майже 300 випусків нашого проєкту сказала про так, те, що одна, диван такий, начебто, комфортний. Є про що поговорити з тобою, адже ми з тобою знайомі вже багато років, але не знаю, чому на нашому дивані ти перша. А тепер як ексклюзив буду. Супер. Давай ексклюзивно про тебе подивимось невеличке прев'ю. Так? Добре. Шановні глядачі, увага на екран. Ольга Кримська. Співачка у стилях рок, поп, фанк, сол, ланч та інших. Співає у кавер-групі «Wind of Clouds». Бек-вокалістка гурту «Royal Kid». Вокальна тренерка, авторка пісень. Представниця Європейської асоціації творчих фестивалів «Словаччина, Україна». Має досвід роботи у складі міжнародного журі мистецьких конкурсів. Учасниця музичних проєктів в Україні та за її межами. Ну, слухай, ну так багато всього, про що можна поговорити. Особисто хотів би в тебе запитати, з чого розпочати? Про сольне виконання чи про колектив? Ну, давай про колектив почнемо, мабуть. Давай про колектив. Це те, з чого все починалось. Ось, давай, розповідай, чим зараз займаєшся, що за колектив, де знаходиться, що ви взагалі там робите. Так. Ну дивись, я почну трошки про себе, може, що мої батьки постійно займалися музикою, і я з дитинства в музиці. І з 95-го року я почала сама теж викладати, займатися музичною частиною нашого колективу. Мама була більш по вокальній техніці, а я більш займалася репертуаром, там, образами, манерами, все таке от, різне. От. І з 95-го року це було. Де багато часу я працювала в цьому, і зараз я працюю в Палаці культури Центральній. Раніше це був Палац культури металургів. Ми з тобою там починали. Знайомилися, разом, так. Хто танцював, хто співав, потім все змінилося. Так. Угу. От. І ну, зараз Палац культури Центральний, колектив «Руданочка», я так називаю ще «Airstyle», більш старші групи. Ну і ось там якби все відбувається зараз. Угу. Зараз там співають діти яких вікових категорій. І якщо ти кажеш про старшу групу, що це за старша група? Дивись, група, діти приходять у 4 рочки, у 5. Є молодша група, є середня група, це 12 років. Старша група може бути 25 років, є солісти старші. Люди приходять і в 30 років співають, ми їх відкриваємо, вони хочуть побачити сцену, більш відчути себе як творчу натуру. От. І ми ну, цим займалися, допомагаємо людям. Тобто це не є таке, прям, що ти маєш тільки дуже добре співати і тільки там виглядати дуже добре. Ми цьому всьому навчаємо з маленького і дорослих теж, хто хоче. Зрозумів. Зараз ви працюєте в якому форматі? В онлайні, в офлайні? Чи ви все це поєднуєте? Ну, нарешті закінчилось трошки онлайн-життя. Вже дозволили працювати офлайн. І ну, це дуже добре, бо онлайн практично неможливо. Бо коли група, ну, навіть коли сольно, є проблеми зі зв'язком, є проблеми з технікою іноді. Навіть коли нам робили умови, Палац культури Ольга Валентинівна Якубовська зробила все можливе, щоб ми могли працювати онлайн. Але все одно це не той контакт з дітьми. Вони не відчувають, я їх не так відчуваю, як це наживо відбувається. От, тому ми всі дуже раді, що врешті-решт це можна робити офлайн. Що ви повернулися до нормального так, життя? Так, це нормальне життя, діти зустрічаються, спілкуються, я можу їх там якось бачити і що вони роблять, і відчувати всі їх настрої, бо так через екран це дуже складно.
Слухай, я підписаний на сторінку ДК «Центральний». Вони там дуже активно, постійно щось постять. Тому маю надію на те, що сьогоднішній ефір також буде на сторінці ДК «Центральний». І особисто Ольгу Якубовську хотів би запросити на диван. Ми з нею про це говорили, і, можливо, в березні все це відбудеться. Оль, давайте з вами про репертуар колективу. Адже я знаю, що ви дуже різностороння виконавець, різноманітні стилі, і всі у вашому виконанні мені особисто дуже подобаються. Але хотів запитати щодо колективу. Які у вас є пріоритети і чи дозволяєте ви собі, наприклад, не тільки українську музику, яка є дуже зараз актуальна, а ще різноманітні там іноземні композиції, там іншими мовами, наприклад, також вивчати? Так, все це в нас є присутнє в нашому житті творчому. Ну, я більш так люблю авторську музику для дітей. Ну, тобто я сама пишу пісні, якщо я відчуваю, там, що дитині подобається, я завжди питаю, яку ти музику любиш, що ти слухаєш, ну, у дитини. От, якщо, ну, я так відчуваю, ми як робимо? Дуже складно дітям фінансово написати там аранжування, зробити на пісню, то ми часто беремо зарубіжну музику і робимо переклад українську, ну, свій текст пишемо. Ну і так от діти співають під мінус. Ну, але це зараз як кавер-версія. Це зараз дуже часто використовується, це нормально. От які пісні є там, що я можу зробити, ми робимо авторські, хто діти є можливості така у дітей. От, ну, тобто, що стосується стилів, теж я дивлюся на дитину, до чого вона більше притаманна, ну, що їй притаманна. Це може бути і рок, і фолк з елементами фолку, і з елементами джазу, і просто естрадна музика. Хоча, знаєш, ну, естрадна музика, вона включає в себе всі напрямки. Це естрадний виконавець має виконувати і джаз, і академічне, якби стилі академічні. Той же фанк і соул, все може там бути. Все разом, слухайте, так. Можна знайти, так. Супер. Давай ще про тебе. Щодо написання текстів, пісень і так далі. Просто мені цікаво дізнатися, адже я там постійно в пошуках авторів певних форматів для авторських саме пісень. І, як виявилося, дуже проблематично знайти нормальних авторів, які пишуть не про війну. Знаєш, ну, зараз тому в моменті знаходяться всі пишуть. Про що можна писати? Ну, просто цікаво мені дізнатися, про що ти пишеш, якщо є натхнення. Ну, що стосується дітей, то це більш там про щастя, таке, про світ може щось бути, про якусь природу, про сонце, все, що завгодно може бути. Ну, це... Ну, не обов'язково про війну? Не обов'язково. Я навіть намагаюся не використовувати слово там «війна» чи щось там. Ну, є так, ну, це не моя пісня, але там ми співаємо «Діти за мир у всьому світі». Ну, це єдине, що там таке зараз у нас є в репертуарі. Зараз я написала там текст до «Swedish House Mafia» є музика. От пісня «Save the World», вона так і називається, «Збережи світ». Ну, тобто ми трошки, звісно, змінили там зміст цієї пісні, але так основна тема «Збережи світ». Ну, тобто такі, може, якісь глобальні трошки теми ми чіпляємо, але ну там, що прям війна, не дуже. Ну, це актуально. Дітям подобається про таке співати? Так. Ну так, це тема, яка може стосуватися кожної дитини. Знаєш, що цікаво, от діти приходять іноді, приносять мені, хочуть цю пісню співати. От нещодавно ми записали пісню з дівчинкою, вона маленька, там 7 років. Пісня «Мрія» Джері Хелл. «Мрія». Я думаю, ну таки, мені ця пісня теж дуже подобалася. Зі всіх, що є, от щось мені вона ближче до мене. Думаю, складний такий текст, а вона почала її співати, і я розумію, що дитина це настільки відчуває, пропускає через себе, і вона чує сльози на очах у неї. Я, боже, думаю, діти такі маленькі, вже настільки вони... Вони відчувають. Так.
Ну, от ми зробили цю пісню, потім зі всією групою дівчинка співала, і група вся приймала, брала участь у цьому номері. Давай ще трошки про колектив, адже майже половина вже програми минула. Де взагалі зараз можна дітям виступати? Чи є в нашому місті можливості для живих виступів? Чи ви приймаєте участь в різноманітних онлайн-конкурсах? Ну, нам трошки пощастило, що ми маємо такий палац культури, і зараз вже відбуваються там концерти, навіть на великій сцені, вже не тільки там маленькими форматами. От тому вже повернулося це до життя. І ну там взагалі ми там постійно виступаємо, але ж ну є різні концерти фестивальні. Ну, зараз вже є трохи такі варіанти, що може бути офлайн-фестиваль, десь там Київ чи Західна Україна проводяться вже. Ну, можна їх здати? Так. Ну, і до Польщі є фестивалі у Польщі, що можна, от, ж... в березні буде фестиваль там. Ну, а щодо фінансів, чи це дорого потрапити, наприклад, на фестиваль до Польщі, адже там ще трансфер, це все проживання, я ж, мабуть, не цікаво. Ну, це теж. Дивлячись, для кого, як люди можуть собі дозволити. Ну, я знаю, що організатори намагаються більш-менш бюджет зробити мінімальний. Вони враховують те, що складно. Зрозумів. Давай про тебе. Адже, знову ж таки, бачу десь там якісь виступи. Ти розумієш, я зараз не можу казати про певні заклади, але ми знаємо там заклади, в яких ти виступаєш. Як зараз з виступами? Чи це постійно відбувається? Чи в залежності від певних свят, ось там нещодавно був День закоханий, попереду, по 8 березня. Як взагалі зараз з такими форматами роботи? Ну, от зараз от тільки-тільки місяць-другий, де що з'явилися заклади, почали проводити такі вечори кожну п'ятницю, суботу, хто суботу, неділю. Це на постійній основі вже, не тільки на свята. Так. Ну, це дуже добре, бо люди трошки, знаєте, в депресії вже знаходяться від того, що нічого ніде не відбувається, і всі по домам сидять, і така атмосфера тяжка. От так вони виходять трошки, ну, музика, звісно, не там не танцювальна, не дуже весела-весела, але ну, так, лаунж, там якийсь рок легкий, це все. Можна це робити. Ви це робите? Я так думаю, так. Хотів дізнатися твоє сольне виконання, чи виконання там з музикантами. Воно позитивно впливає на твою роботу в колективі? Наскільки тобі важливо також бути в тонусі, слідкувати за тим, що подобається людям, щоб потім обирати, наприклад, ті чи інші пісні для репертуару колективу? Ну, я скажу так, що для мене це не то, що важливо, для мене це просто необхідно постійно. І бо я людина, яка звикла бути на сцені, і я не можу без цього адреналину, куражу цього, мені це потрібно дуже-дуже. І от навіть коли був цей період карантину, початок війни, до речі, відео, що ми зробили у Палаці культури з хлопцями, які там працюють. Один раніше був зі мною, Володимир Куксенко, був у групі Window Clouds, бас-гітарист. Зараз він світлооператор в палаці. До речі, він знімався нещодавно з нашою генеральною директоркою смачні так, продавці. Він ще й він повар за фахом, то він може все це робити. Так, шеф наш повар. Потім Євген Лукашкін, звукорежисер палацу, і Віталій Федорчук, теж звукооператор. І от, до речі, Віталій, він взявся за те, що він буде робити відео. Ну, вперше він відчув, що він це хоче зробити, він придумав все це, режисуру зробив, казав, що кому робити, як там світло, якщо що там став. І от поки що все це відбувалося, карантини, нічого ми не робили, то ми це зробили такий проєкт на чотирьох і зробили цю роботу, відео будемо йти на, ну, як кавер-версія на музику Адель, на пісню Адель, свій український текст. До речі, Вова Куксенко запропонував написати український текст. Він каже, давайте зробимо так, давайте. Супер. Ну, ми там з усіма знайомі, з вашого колективу, ми там всіх знаємо. А давай ще про тебе. Адже раніше, не згадаю, скільки років вже пройшло, часто були певні
мікси діджейські, де там Ольга Кримська та якийсь там діджей. Там, якщо... Або діджей Джедай. Джедай, так. Він з Києва, він працює з багатьма зірками української естради. От, ну, раніше він ще там працював з Росією, зараз вже, я так думаю, ні. Ну, зараз ми не спілкуємось, в принципі. Але так, постійно на зв'язку лайкаємо там один одного. Тобто він продовжує робити роботу, я так дивлюся, що більш іноземною мовою там у нього все відбувається. Ну, ось, тобі особисто, по враженнях, як більше імпонує працювати з діджеєм, там, де всякі оці, ну, я не знаю, як це діджеї це роблять, ну, якісь там біти додають. Чи, можливо, в форматі, коли є живий музикант, живий інструмент, що тобі ближче до душі? Ну, мені, в принципі, мені подобається і те, і те. Але, знаєш, мені, як коли живий бенд з тобою, це намного, набагато як драйвовіше виходить. І коли я вже не можу, навіть коли я виходжу сама на сцену, якось себе відчуваю так, як щось не вистачає мені чогось. Дуже одиноко. А коли я навіть хвилююсь іноді, коли сама. А коли я знаю, що ззаду мене бенд поряд зі мною, то я, мене нема хвилювання, я знаю, що ми тут спілкуємося всі десь там біля мене. Ну, тобто, однозначно, що це бенд. Давайте ще там 2 хвилинки у нас є. Хотів запитати щодо поїздки на відбір до Євробачення. Адже хотів поспілкуватися з хлопцями, там якісь у вас є зміни, про які я не можу казати. Як з'їздили до нас відбору, що нещодавно, де перемогли творчі, але я дуже хотів, щоб ви потрапили до цього шорт-ліста виконавців. Як взагалі ось той формат музики, який видає Royal Kid, наші постійні гості на дивані, заходив слухачам, глядачам і на твій погляд, як тобі саме така музика? Ну, що стосується Євробачення, мені здається, що Royal Kid, мабуть, не зовсім... Ми і намагалися зробити формат Євробачення. Але щось... Ну, якось, я думаю, що ми не дуже в тому форматі все ж таки. Ну, можливо, все у майбутньому ще. Ну, просто я якось до Євробачення взагалі відношусь так скептично, скажімо так. Ну, що стосується мене. Там треба якийсь пафос трохи, чогось такого штучного має бути, а не те, що там від душі. Ну, тобто ці рамки, формату, я, до речі, я не можу так себе як, тримати в якихось там рамках, що треба от тільки так і ніяк і по-іншому. А що стосується Royal Kid, тут Рома Гаман, наш соліст, вокаліст. Тобто він робить те, що він відчуває від серця, від те, що він переживає, що його хвилює. От, тому ну, тут складно. Тут треба, знаєш, підлаштуватися під публіку, що вона слухає, що їй доступно. А у Роми так доволі складні філософські тексти в піснях. Ну, зараз багато музики нової з'явилося, у нього просто ще не вийшло це. В ефіри всі, от, що буде ну, більш така доступна музика, більш зрозуміло для людей про життя, про те, що так. Зрозуміло. Давай ще якесь останнє запитання щодо планів на 23-й рік і особисто із колективом. Чого б хотілося б в цьому році, можливо, досягти? З колективом дитячим? Так. Так? Ну, я б хотіла, щоб у нас було багато якихось цікавих подорожей в інші міста, можливо, в інші країни, і щоб було багато, просто багато концертів. Це, ну, дітям головне бути на сцені, щоб їх слухали, чули. Це все, що треба їм, в принципі. Так, там якихось перемог великих, я думаю, що це таке, що все буде так, воно прийде в свій час, скажімо так. А про особисті? Особисті? Просто хочеться, щоб скоріше все це скінчилося, щоб повернулися всі хлопці додому, також і наші музиканти з Royal Kid, які вже не з нами поки що, от, і щоб ми творили щось нове.
все стосується тільки творчості. Ну, щоб ми всі були здорові та щасливі. Оля, дякую тобі за цей ефір. Дуже приємно було з тобою поспілкуватися. Дуже швиденько. Маю надію на те, що всі питання, що я запланував, ми з тобою на них дали відповіді. Це було дуже круто, чудово. Скажу тобі слава Україні. Героям слава! Подивись, кажись їм, бувай. Па-па!